От я вже проїхав на цьому вінілі примерно 300-350 км. Ось чутнички такі от. Dior M615. Я їх полірнув по центру, бо вони як всі щеманки витираються. Щоб воно було симметричненько і красиво. Коротше, нарікань по трансмісії по цьому всьому немає. Да. Но є нарікання по вилці. Ручки тормозні поставив Magura Julie, тому що так-то оказалися, мені важко назвати це ручками, яка потекла через 2 дня після того, як я почав їздити на цьому велику. Поставив ручки Magura Julie 21 рік їм. Вони ідеальні ручки, просто то, що треба. Подвод є, може тако обратно відходити. І бачки прикольно виглядають. Почала стукати вилка. Зараз я буду розбирати, якраз подивлюся, що тут робиться під гофрами. В принципі, тема класна. Думаю, що я їх рекомендую, тому що куча пилюки набивається так на ноги. А так гофри поставили, чистота. Головне, щоб вони були зафіксовані стяжками і були герметичні абсолютно. Зараз я буду розбирати і по ходу буду показувати, що і як. От я стягнув штани з вилки. Як бачите, гофри ідеально захищають ногу, прям чисто всередині, коли вони герметичні. От ноги чистенькі, я їх навіть не протирав. От смазка C1. Коротше, люфт був в тому, що ці чудо-башенки люфтіли в штанах. Крім того, що вони люфтіли і на ногах трохи, але вони ще й в штанах. І от тут видно матову часть. От. Коротше, я їх буду, як і всі сантуровські башенки, тут далі прорізь робити і обмотувати тонким слоєм скотчу, щоб воно в штани зайшло спочатку. Но я зараз візьму, витру тут ногу, поставлю башенг і буду на самій нозі заклеювати це скотчем, щоб воно не люфтіло. І, коротше, все. І потім вилка не буде стукати, буде люфтіти лучше. Ой. Ну, ви поняли. Ось. Взяв скотч і обмотав башенги в цих місцях. Ось бачите, пропил є. Я його вирішив не дорізати, тому що вилка, навіть 500 км ще не проїздила, просто башені шатаються в штанах і трохи на ногах. Я взяв, поставив башню на ногу. От, плотненько, звісно. Думаю, це фігня. І обмотав це не ізолентою, а скотч, тому що він тонкий. Воно ще треба, щоб в штанину влізло. Зараз я поставлю штанину і покажу, як це буде виглядати там. Ось я вставив башенг до характерного щолка, язичка такого там в прорізі. І тепер надіваємо штани без сальники на вилочку. І вона не буде люфтіти. Да. Стука немає. Вообще красота. От поставив я недопильники, недосальники сантуровські. Все чистесеньке, висушене, саме головне, щоб вилка жила довго і щасливо. Тепер лишилося змастити направляючи. І можна ставити вилочку збирати. Зібрав вилку. Стала чуть-чуть тугіше робити, бо це сантурка. Зато не люфтить і не стукає. Воно то розходиться з временем. І буде жити. Ось педалі низько стоять. О. І в поворотах дуже часто черкаю. Якщо вкручувати десь на скорості. Ось, в принципі, все, що я в цій серії хотів показати. Дякую, що дивились. Пока.